Команда Одеси – це були юнаки, саме які були представники збірної України. Тобто це був сильний суперник. Ми, в принципі, розраховували на боротьбу з ним. Все-таки регбі – це не та гра, де можна якось відпочити чи сачканути. Ми хотіли наповністю показати боротьбу. І в кінці першого тайму ми прикро, але якось так вийшло, що нам зробили дві спроби, і після цього я вирішив зробити акцент все-таки на другій грі, вирішальній другій грі, це була гра проти Івано-Франківська. Тому зробив такі заміни, щоб хлопці відпочили і подивитися, хто на що може себе показати. Всі бездоганно зіграли максимально, виложилися і показали дуже непоганий результат.